Через куточок відпочинку, що створили волонтери фонду оборони країни на залізничному вокзалі. Кожен день проходять сотні бійців. Багато хто з них залишає в подарунок волонтерам свої шеврони, бойові, добровольчих об'єднань та цивільні, а також погони і обереги. На сьогоднішній день таких речей накопичилося вже близько тисячі, тому волонтери у співпраці з облдержадміністрацією вже цього тижня відкриють найбільшу в Україні виставку таких експонатів. Це будуть 500 найбільш унікальних з усієї колекції речей. Офіційне відкриття заплановане 16 квітня на 15.00 у приміщенні Діорами. Працювати виставка буде протягом місяця з 10 ранку до 6 вечора, окрім понеділків, і буде безкоштовною. А оскільки, як кажуть організатори, експонати без розповіді мертві, долучаться до роботи виставки і військовослужбовці. У нас був розвідник, який професійний військовий. Він 15 років був розвідником, і в нього в якості оберіга була така маленька іграшка, летуча миша. І він 15 років її носив з собою. Він віддав нам. У нас є дуже унікальні якісь подарунки, якісь оберіги, які ну, хлопці носили з собою всю війну і залишили там в куточку. Тобто, це будуть ще раз шеврони, і це будуть подарунки, які залишали нам бійці. Якщо у нас будуть желаю -е, мали... в проведении групповых экскурсий можно будет обратиться либо же вот к Наталье Хазана, она даст координаты, либо же к нам в Центр помощи участников АТО, либо же ко мне можно будет обратиться, чтобы мы организовали групповую экскурсию с, непосредственно с экскурсоводом и более таким глубоким рассказом о, о этой выставке.